У реабілітаційному відділенні Хмельницької міської лікарні поранені військовослужбовці проходять реабілітацію. З початку 2023 року у відділенні відновилися 50 військових та 600 цивільних пацієнтів. Швидкість ти можеш регулювати натисканням ніг на педалі. Тому відносно, я думаю, кожен спочатку зможе користуватися помаленьку. Вінничанин Олександр Шпорт каже, наприкінці жовтня поранили в ліву ногу на запорізькому напрямку. Мінно-вибухова травма. Під час руху, скажімо так, мав неуважність, став на міну. Було отримано багато осколочних травм, в принципі, і ампутація перших 4 пальців. Внаслідок цього і проходив лікування, і зараз перебуває тут на реабілітації. З них видалили 2 осколки, розповідає військовий. Зараз десь приблизно в мені є 35 до 40 осколків, це в основному нижні кінцівки і ліва рука. Реабілітацію проходжу я тут перший місяць, ще місяця навіть немає. В основному займаємося, з тим, що в мене були певні проблеми з коліном. Зараз відновлюємо рухи коліна, намагаємося закачати мишці колін. Результати нормальні за місяць, бо я сюди прийшов намилитися. Зараз ходжу з паличкою поки, але відчуваю, що ще там певний час невеличкий, зможу ходити навіть без палички. Зараз з чоловіком працюють над укріпленням м'язів, розповідає фізичний терапевт відділення медичної реабілітації Тарас Левчик. Над збільшенням активної амплітуди рухів колінного суглобу, так як були певні обмеження, для цього застосовували певні методики, більш агресивніші, більш спокійніші. Зараз прийшли на більш спокійніше, так як амплітуда потрошки почала відновлюватися. Працюємо так само над відновленням ходьби, закачуванням м'язів стабілізаторів. Харків'янин Антон Савельєв каже, поранення дістав під час мінометного обстрілу. На реабілітації 3-й тиждень, говорить боєць. Різниця дуже велика. Тож я кажу, я сюди прийшов з палицею, зараз ще пересуваюсь без неї і готов повернутися до своїх побратимів знов під Бахмут. За останній квартал у закладі пройшли реабілітацію 19 військовослужбовців, говорить завідувачка відділення медичної реабілітації міської лікарні Лідія Панделі. На початку цього року у нас були поодинокі випадки реабілітації військових, але ж зараз їх стало набагато більше. Більше і фактично 30% десь пацієнтів, які перебувають на сьогоднішній день на реабілітації, це військові, які отримали поранення. У медичному закладі нове реабілітаційне обладнання, але не вистачає медичного персоналу. Проблема, з якою стикається не тільки наше відділення, а взагалі всі реабілітаційні відділення України, це дефіцит кадрів, які працюють в реабілітації. Це фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення, психологи. За словами Лідії Пандалі, сьогодні у відділенні працює 35 чоловік медичного персоналу, потребують ще 15. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.